Дивіться в новинах. Тепер львівським сміттям займатиметься область. У серпні проїзд в електротранспорті Львова може зрости більш ніж удвічі. Стіна, яка може завалитися будь-якої миті, коли відремонтують. Підсумовуємо день. Мої вітання. Міський голова Львова Андрій Садовий прийняв пропозицію голови Львівської облдержадміністрації Олега Синютки про делегування області на 2 роки функцій з управління твердими побутовими відходами. Згідно з листом, Олег Синютка просить Андрія Садового передати облдержадміністрації на 2 роки функцію з вивезення відходів, передбачити з міського бюджету обласному 300 мільйонів гривень субвенцій на рік, а також на період здійснення повноважень передати області комунальне підприємство «Львівспецкомунтранс». За словами очільника ратуші, на наступну сесію міської ради, яка відбудеться вже в четвер, підготують відповідне рішення і депутати за нього проголосують. Це не є ультиматум Садовому, це є ультиматум громаді міста Львова і малим, і старшим. Я переконаний, що в даній ситуації ми повинні прийняти цю пропозицію, ми повинні заплатити кошти, ми повинні мати можливість нормально жити і розвиватися, тому що наша задача – зберегти людей. У Львові відбулася сміттєва толока. Підприємці, журналісти та громадські активісти взялися самотужки прибирати сміття з переповнених контейнерів. Вони не стали чекати, поки сміття заберуть комунальники, а самі посортували його та відвезуть на утилізацію. Таким чином хочуть, бодай, якось поліпшити ситуацію у Львові. Цей сміттєвий майданчик знаходиться на вулиці Варшавській. Сміттєвоза біля нього не було давно. Тому активні львів'яни взялися сортувати сміття. Та закликають львів'ян викидати відходи одразу окремо вдома. Один смітник – це на сухе сміття або використану упаковку. Туди має включатися папір, пластик або інші полімерні матеріали, які в нас вдома є. А інший пакунок – це дуже забруднена упаковка і органічні відходи. Рукавички, медичні маски, лопати та пакети – необхідні засоби для прибирання. Працювати складно, адже запах, але надіюся, що з часом наше місто позбудеться такої проблеми. Це Юрій та Данило, батько із сином, сортують сміття вдома та вирішили долучитися до акції. Ми живемо в центрі і в нас вдома в центрі стоять такі оці дзвіночки такі різні, і ми сортуємо і кидаємо кожен окремо. У сині пакети – органічні відходи, в чорні – пластик. Злагоджена робота уже за кілька хвилин дає результати. Відсортоване сміття буде вивезено на подальше глибинну переробку, а те, що не можна переробити, буде вивезено на полігон. Так що, в принципі, в нас не буде так, що воно десь з'явиться в іншій області, і там потім його будуть шукати в ньому там чеки львівські і так далі. За годину від початку прибирання біля контейнерів з'явився сміттєвоз. Тож недавно вивезли, люди навіть заплатили, бо то вже той СБ зробили. Заплатили гроші, приїхала машина, повезли. Ну як то везуть всі дома, несуть, чорт знає, везуть із Брюховиш, то сміття машинами. То що може бути? Ви що навіть не думаєте? То буде таке саме. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко, новини. Задля розвитку та співпраці спікери парламентів кількох карпатських держав, можновладці України та сотні гостей з-за кордону. На Львівщині у Трускавці стартував 2-й форум місцевого розвитку. На подію приїхали майже 4 сотні учасників. У межах форуму представлять проект «Карпати-2020», як забезпечити сталий розвиток місцевих громад. Другим пунктом обговорень буде децентралізація. Серед питань дискутуватимуть і про місцевий розвиток громад, зокрема про енергоефективність. Загалом у програмі заходу 2 великі пленарні засідання та 12 панельних дискусій. Триватиме форум до 25 червня. Процес децентралізації в Україні є незворотній, повноваження громад є ними отримані раз, і громади здатні самостійно керувати своїм життям і здатні вибудувати як нижня базова ланка сильну українську державу. Наш результат спрямований на цього форуму, спрямований на тему і на фокус українських, румунських, угорських, польських, австрійських, сербських і навіть молдовських Карпат. Якщо нам вдасться через цей форум, через інші форуми підняти цю тему настільки, щоб ми могли вийти дійсно на нову стратегію Європейського Союзу,
напрямку Карпат, то я переконаний, що наша справа вдасться. Після підписання безвізу з Євросоюзом львів'яни все частіше почали виготовляти біометричні паспорти. Якщо ви теж хочете за кордон без віз, доведеться зачекати. У львівських пунктах прийому документів на біометричні паспорти – черги. Працівники ЦНАПів запевняють, люди ще зночі стають у чергу, аби подати документи на біометричний паспорт. Щомісяця тут мають ліміт заявок, які можуть опрацювати, і в червні його вже вичерпали. З початку липня зареєструватися на прийом можна буде онлайн або ж безпосередньо в територіальних пунктах. Нагадаємо, для виготовлення біометричного паспорта нового зразка потрібно подати внутрішній паспорт, ідентифікаційний код і сплатити послугу. За 557 гривень документ виготовлять впродовж 20 робочих днів. Оформлення ж за 7 днів коштуватиме 810 гривень. У всіх центрах надання по всіх територіальних підрозділах це за червень. Якщо ми порахуємо з 1 червня до 20-го, це буде близько 2300 осіб. Звичайно, що кількість наших відвідувачів для отримання цієї послуги після того, як було прийнято рішення про безвізовий режим з Європейським Союзом, зросла. Далі про ремонти у Львові, міжнародну співпрацю та новини спорту. Залишайтеся з нами. У Львові представили Національну транспортну стратегію України до 2030 року. Документ відображає бачення Міністерства інфраструктури щодо подальшого розвитку транспортної системи в країні та визначає цілі наступного десятиліття. До обговорення залучили громадськість, аби вдосконалити напрацювання і почути, чого реально не вистачає населенню. Оля Тимоляк, більше. Для Львівщини визначили 5 пріоритетних проєктів, які втілять до 2030-го. На їх реалізацію знадобиться півмільярда євро. Перш за все, концесійна дорога Львів-Краківець. Це два проєкти європейської колії 1435, пасажирська і вантажна, сухий порт і термінал у Львові. Це проєкт по приміських електричках і це аеропорт Львів. Закінчення робіт там в терміналі, пов'язаних з електричним обладнанням і з навігаційним обладнанням зі смугою. Окрім того, вдосконалюватимуть і систему автомобільних пасажирських перевезень. За підтримки міністерства у 2018 році розробити і впровадити програму компенсації відсотків за кредитами на купівлю нових вітчизняних транспортних засобів. І відповідно будемо просити, щоб міністерство також підставило своє плече от на державному рівні, щоб це була і державна, і регіональні програми. Автомобільні перевізники ж певні, у стратегії недостатньо уваги приділено пасажирським перевезенням, 60% з яких і здійснюється автобусами. Певні, вирішувати треба найнагальніші проблеми. Перше, це оновлення рухомого складу. Для того, щоб оновити рухомий склад, потрібно доступ до фінансового ринку. На сьогоднішній день приватні перевізники такого доступу не мають. Вони мають доступ на загальних підставах до кредитів під 25%. Друге питання – вирішення глобально проблеми пільгових перевезень. Транспортна стратегія ще не затверджена. Наразі проводять регіональні обговорення проекту. І з усіма правками її презентують у серпні, а вже наступного місяця її можуть затвердити. Ольга Тимоляк, Ірина Бучинська. Новини. У серпні проїзд в електротранспорті Львова може зрости більш ніж удвічі. За попередніми розрахунками, проїзд у трамваях та тролейбусах стане дорожчим за проїзд у міських маршрутках і буде встановлений на рівні 4 гривні 50 копійок. Наразі ця ціна не остаточна. Однією з основних причин для підвищення вартості проїзду є зміна тарифу на електроенергію для комунальних підприємств міста. Серед інших причин – підвищення мінімальної зарплати та подорожчання запчастин, кажуть комунальники. Як змінилася цінова політика на енергоносії, паливно-мастильні матеріали, запчастини і так далі, ми би хотіли заакцентувати увагу на іншому, ще раз заакцентувати увагу, оскільки діючий тариф 2 гривні був затверджений ще в червні 2014 року, коли мінімальна заробітна плата на державному рівні складало 1218 гривень. На сьогоднішній день ми маємо цю цифру 3200. Наразі остаточного напрацювання вартості на проїзд у Рогатих немає. Питання будуть виносити на громадське обговорення, під час якого ціна квитка у електротранспорті може коригуватися. Розрахунки даного тарифу, подані підприємством, були перевірені детально департаментом, спеціалістами відділу економіки департаменту житлового господарства та інфраструктури. Після кінцевої не
нелегко дався цей процес, так, декілька разів розрахунки перероблялися. Львів'яни ж про подорожчання відкликаються по-різному, однак більшість запевняє, ціна не обґрунтована. У мене враження таке, що необосновано подобається ціна. Ціни завжди ростуть. Звичайно, хотілося, щоб було дешевше, але реальність така, що все дорожче і життя дорожче. Це не є економічно обумовлена ціна. І настільки різко, щоб підняти таку ціну. До слова, у Львові проводять розрахунки щодо підняття вартості проїзду і у міських маршрутках, поки фахівці напрацьовують новий тариф. Однак ще минулоріч говорили про 7 гривень. Віталій Гамадин, Олена Данило та Тарас Фомін. Новини. Аварійні підпірні стінки біля будинків на вулиці Щурата 8 та 10 відремонтують. На це із резервного фонду міського бюджету виділили понад 500 тисяч гривень. Окрім того, відновлять і стіну храму Івана Золотоустого. Вона вже почала обвалюватися, а тому потребує негайних робіт. Це вулиця Щурата. Підпірні стінки обох будинків нахилились і щомиті можуть обвалитись певні місцеві. То є небезпека. Діти скачуть по тому. Бавляться, хто його знає, як там ґрунт цей буде себе вести. А дітлахи зізнаються, часто лазили по цих стінках, та коли частина однієї з них обвалилась, більше там не граються. То не почав там лазити, бо всі боялися, що то скоро все обвалиться, і нам батьки заборонили, бо не сказали, що буде обвалюватися ото все. На ремонт аварійних стінок із резервного фонду міського бюджету виділили 580 тисяч гривень. Роботи обіцяють розпочати на початку липня. Ця підпірна стінка маленька, яка є біля дитячого майданчика, вона вже має ухил близько 10%. І вона в будь-який час може посунутися. Ця стінка, яка є менша, вона буде повністю демонтована і облаштована нова. Ця стінка, яка є більша, вона буде частково демонтована і буде демонтована ця частина, яка є з фундаментних блоків. Ця частина, яка є з підпірних плит, ми її рухати не будемо, вона є в задовільному технічному стані. Окрім того, у аварійному стані й підпірна стіна храму Івана Золотоустого, що на Лисинка. На її ремонт витратять майже 1,5 мільйона гривень. Там треба два перехвати робити. Перший перехват землю зупиняти, щоб вона не давила на стінку, а другий, щоб та стінка потім стояла і також не впала, тому що її укріпляти ще треба до чогось прив'язувати. Тому що треба буде розбирати кожен камінь, формувати його, потім знумерувати і наново поставляти в цю стінку. За попередніми дослідженнями, повністю доведеться розібрати майже 50 метрів стіни. Ремонтні роботи планують завершити у жовтні цього року. Ольга Тимуляк, Ірина Бучинська. Новини. Тим часом реставратори відновлять у Львові 4 дахи, 3 покрівлі житлових будинків та дах дзвіниці церкви Святої Трійці, що на Тершаківців. Ремонтуватимуть покрівлі будинків на Саксаганського 11, Шевченка 4 та площі Міцкевича 6-7. Ремонтні роботи на об'єктах розпочнуть цьогоріч, однак закінчать вже наступного року. Проектно-кошторисна документація на кожну покрівлю вже виготовлена. Тепер шукатимуть виконавця робіт. Будинок на вулиці Саксаганського, 11. Будинок має дуже складний дах. Він має там люкарні, які обрамлення мають відповідне. І тому ми вирішили цей дах цього року почати робити. Другий, не менш цікавий дах, це на площі Міцкевича 6-7, ріг власне, площі Міцкевича і Коперника. Там роботи будуть тільки щодо реставрації даху. Він має купол, який є на наріжнику. Цей купол є з цинкової бляхи. Всі ці об'єкти не будуть завершені цього року, тому що надто складні. Кір вже на Львівщині. Більше 10 випадків захворювання зафіксовано в області. Серед пацієнтів здебільшого діти, тож лікарі нагадують, єдиний метод попередити хворобу – вакцинація. І вакцини є достатньо. Як визначити симптоми кору і куди звертатися по щеплення, розкаже Марта Янко. Пані Леся – мати трьох дітей. Жінка розповідає, ніколи не вагала, що варто щепити своїх малюків. Каже, вакцинація – єдиний дієвий метод боротьби із хворобою. Тож сьогодні на щеплення привела свою доньку Вітану. У мене немає такого питання, чому не щепитися.
Я всіх маю троє дітей, я всіх щеплюю з народження. І такого питання в 6 років прийшло. В 6 років є планове щеплення, яке ми робимо, щоб забезпечити свою дитиною повноцінним життям і здоровим життям. Спершу потрібно піти на прийом до сімейного лікаря. Якщо дитина здорова, то можна щепити від кору, краснухи та паротиту. Цьогоріч ми щепляємо дітей згідно календаря щеплень, а в зв'язку з тим, що розпочалася епідемія, то за травень місяць в нас збільшилася вакцинація проти кору, краснухи, паротиту в зв'язку з такою ситуацією, з епідситуацією у Львові вже. Медики нагадують, що після прояву перших симптомів потрібно одразу звертатись по допомогу до лікарів. Настороженість батьків має викликати висока температура, наявність інтоксикації, дитина млява, відмовляється від їжі, пиття і так звані катаральні прояви, тобто нежить, кашель, кон'юктивіт, симптом такого піску в очах і висипання на тілі. За словами медиків, причина стрімкого поширення цього захворювання – це низький рівень вакцинації. У минулому році лише 45% дітей в Україні зробили щеплення від кору. Повторну дозу вакцини отримали лише 30 дітей. Марта Енко, Ірина Бучинська. Новини. У львівських школах планують запровадити нові спортивні модулі та додати ще 8 різних видів спорту, один з яких буде третім уроком фізкультури. Відтепер у новій програмі дітей навчатимуть водному полу, а також баскетболу та волейболу. Минулого року в окремих навчальних закладах вже впровадили курси з регбі. А вже з 1 вересня 2017-го навчання з фізичної культури відбуватиметься за модульною системою. Буде один модуль обов'язковим і будуть модулі на вибір. Щодо обов'язкового, це є в основному теоретичні, методичні знання і загальна фізична підготовка. Щодо модульних курсів, то вони можуть бути різноманітними, які включатимуть різні види спорту. Гості з Нідерландів у Львові. Впродовж останніх 5 днів у Львівській гімназії міжнародних відносин тривала літня школа англійської мови. Такий табір допомагає дітям та дорослим вчити англійську легко та в простій формі. У програмі навчання не лише звичайні уроки, але й спілкування, відвідування цікавих заходів, проведення активних та інтелектуальних ігор. Вчителями в англомовному таборі є представники з Африки, Австралії та Нідерландів. Учні, що брали участь у літній школі, матимуть подальший зв'язок з компанією «Англія Network Europe». Та при бажанні будуть залучені до співпраці у програмі «Обмін студентами України-Нідерланди». Це наш новий здобуток навчального закладу, оскільки наші такі партнерські відносини з компанією «Англія Нетворк», яка, власне, проводить цю мовну школу. І це є така всесвітня компанія, де паралельно з нашою школою в різних країнах світу відбуваються аналогічні школи. Yes, absolutely. Звичайно, ми збираємося співпрацювати з гімназією міжнародних відносин імені Василя Стуса, і ми збираємося приїхати ще в листопаді, провести міжнародні іспити і так само впровадити уроки по скайпу. Благодійники допомагають багатодітній сім'ї у Городоцькому районі провести ремонт у квартирі. Двокімнатне помешкання малозабезпечена родина отримала від міської влади. Нещодавно почали виконувати там ремонтні роботи. Доброчинці придбали для сім'ї 5 дітей будматеріали та вхідні двері. Допоки у квартирі тривають роботи, сім'я орендує житло. Загалом, що в Городоцькому районі є 40 малозабезпечених багатодітних сімей. Доброчинці кажуть, допомагатимуть усім. Діти будуть також дуже раді, вони вже чекали на це обновлення. Чекаємо, щоб переїхати в цю квартиру. Десь на жовтень, листопад ми плануємо вже переїхати сюди. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв, а далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами. Затишних і, головне, мирних вам вихідних. Вітаю! В ефірі новини спорту. Представники Львівського державного університету фізичної культури серед переможців. На Кубку Європи зі стрільби з лука серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату Чопик Тарас посів друге місце у особистому заліку у стрільбі із класичного лука, а Сергій Атаманенко, Іван Дзядик та Назар Павло вибороли перше місце у стрільбі з блочного лука у командних змаганнях. Загалом у турнірі взяли участь 14 країн.
Львівський боксер Назар Курочин здобув ліцензію на чемпіонат світу. Це вперше за багато років представник Львівщини досяг такого успіху. За підсумками 5 днів змагань, 8 українців стали володарями заповітної перепустки на світову першість, яка наприкінці літа відбудеться у Німеччині. У Львові відбулись фінальні змагання всеукраїнської 13-ї літньої універсіади з гандболу серед жінок. 7 команд-учасниць зі всієї України позмагались за призові місця. Детальніше дивіться у сюжеті. Цього року універсіада з гандболу могла і не відбутись. Спочатку в календарному плані фізкультурно-оздоровчих заходів Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України гандболу не знайшло з місця. Спочатку в календарі, всеукраїнському календарі, гандбол не стояв як вид спорту, який буде проводитись. Але Федерація гандболу України звернулася з листом до Комітету фізвиховання МОНУ України для того, щоб ці змагання серед жінок і серед чоловіків були проведені, тому що все-таки гандбол – це олімпійський вид спорту і має значні традиції і успіхи у нас в Україні. Універсіада зібрала найкращих студенток зі всієї України. Позмагаються вони за право представляти нашу державу на Всесвітній універсіаді, яка відбудеться у серпні у Китаї. Це наймасштабніші змагання, які відбуваються в Україні серед студентів. Проводяться вони Комітетом фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. І після зональних змагань, які відбувалися, тут зібралися, власне, 8, мало бути 8, але одна команда не приїхала, 7 кращих студентських команд жіночих з гандболу, які борються за право представляти нашу державу на Всесвітній універсіаді. Основу команди Львівського державного університету фізичної культури складають гравці Львівської гандбольної команди «Галичанка». Дівчата провели насичений та складний сезон. Більшості гравців – це гравці «Галичанки». І практично так, щоб іменно готувалися іменно до цих змагань, не було. Тому що сезон був важкий, грали і чемпіонат, і кубок, і кубок України, і кубок Європи. Тобто багато ігор, вони практично зіграли 60 ігор. Взагалі ми зіграні, дівчатами були в одній команді, всі грали. Готові грати. Команда зі Сум на цьому турнірі керується олімпійським принципом. Головне – участь, а не перемога. У нас задачі не стоять. У нас завдання не стоять. Університет виділив кошти, сказав, поїдете, отримайте задоволення, пограєте, побачите місто. Від змагань очікуємо задоволення і хорошої гри. Удовольствия і хорошої гри. 30-та універсіада України з гандболу серед жіночих команд триватиме у Львові протягом декількох днів. А переможець змагань отримає шанс представляти країну на Всесвітній універсіаді у серпні в Китаї. І це всі новини про спорт на сьогодні. Більше дивіться завтра у програмі «Спортпанорама» о 18:00. Приємних вам вихідних і гарного вечора!